Ну, так не Ладно, мы начинаем. Отже, моя презентація називається «Home of IoT». І насправді ми не будемо говорити так суто, що робити з IoT вдома, тому що у нас нема слайдів. Ми будемо говорити про економіку в IoT, про продукти в IoT. І чому, скажімо, чому взагалі інтернет речі називаються речами і чому інтернет? То ніби очевидні такі моменти, та я просто займався тим, я досліджував це питання багато разів. І чому, наприклад, смартфон не є IoT? Не є інтернет річ. Чи є? Є. Чи нема? Є. О, бачите, вже. О, це мені подобається, так? Чому, в принципі, ми зараз, чому без слайдів, тому що, по-перше, це ще є остання презентація в день, і я хочу, щоб люди реально також, щоб ми подискутували, щоб ми зробили це в форматі такого роду воркшопу, так? Ну, десь, я думаю, на годинки 2-2.5, от, по наскільки їх стане. А пиво? Пиво буде на другій годині. А давайте спочатку Тільки мікрофон, щоб питання задати. Значить, давай трошки про себе розкажу. Як мене представила Женя, звати мене Роман Павлюк. Хтось не знає, Працюю в компанії «Соцел», скоро вже не знаю, буде 14 років, здається. Навчався на телекомунікаціях. Це радіотехнічний факультет колишній, тепер інститут телекомунікації, електроніки, електронної техніки. Тому інтернет речі, в принципі, мені знайомі ще до того часу, коли не було мейнстріму. І основне Arduino, яке всі тепер знають, ми це називали мікропроцесор MK51, і ми його вчили програмувати не на тому військоверканому C, як хтось тут сьогодні казав, а на старому, доброму, дружному асемблері. Правильно, і ми прийде час, і ви всі повернетеся до істоків. Бо насправді, коли пишеться мега серйозний IoT девайс, я теж так думаю, тому що всі ж так хватить. Ну, як мінімум, засилання, висилання і вичитування з регістрів, навіть в тому самому Arduino, а також робота з IRQ, з перериваннями. Ага, там теж є, ніки приблизно, не знаю, де це 16 переривань можна обробляти і так далі, на ножках різних читати і тому подібне. От, там теж починається веселуха. JavaScript — це просто, от, він якби там би був, але він 32 кілобайти не влазить. Значить, basic влазив колись? Колись влазив, так колись взагалі 640 кілобайт мало вистачати всім, але внезапно помінялися часи. І, в принципі, інтернет речами я почав цікавитися десь, рік 14-15, і воно так мені було, в принципі, я робив деякі моменти, деякі речі вдома, я не думаю, що це називається Internet Thing, я думаю, що якщо ти підключив, вирішив зробити що, якийсь датчик температури, і що він малював це по інтернету, я думав, що це просто Wi-Fi термометр. А потім казалося, що це інтернет-річ. І задав себе питання, а от чим Wi-Fi термометр відрізняється від Wi-Fi речі? Що таке Internet Thing. І чому лептоп — це не є Internet Thing? Формально. Хоча, може, є. Може, якісь ідеї. Лептоп — це General Purpose річ, і от, по ідеї, має виконувати якусь конкретну задачу. Ні, і от просто сама по собі незалежна. Тобто, їй не потрібно взаємодії з людиною. Тобто, не потрібно human інтерфейсу. А чому ви називаєте віце? Мені справді дуже подобається ця дискусія. Сподіваюся, десь приблизно півгодини воно так і буде тривати в такому дусі. Потім драка. Ну там охорона є, якщо щось вони там стоять. Ну і там бачу, через то мушка з циганом сидять і дивляться на нас. Тобто вони як хтось теж нас будуть розповняти. До речі, муха має пейдж, фейсбуку, заходьте лайк. Значить, дивіться, інтернет-річ, це є річ. Наприклад, оця пляшка — це є річ. Собі. Вона є річчю. А є суб'єктом.
Ну, об'єкти, суб'єкти, діло таке. Вона це є річ, a thing, як кажуть по-англійськи. Но є один нюанс. Для інтернету ця річ мертва. Вона мертва. Інтернет її не бачить. Можна на неї QR код намалювати. Теж не бачить, бо тому що її побачить мій смартфон. Ну або STM32 контролер з припаяною Arducam і ще з прошивкою. Та я вже таке пробував. Він побачить її і кудись там передасть. Ні, не побачить. Ну, насправді, типу, оцей. Ну, якщо я візьму до цієї пляшки, візьму, хай буде... Ні, не чекайте. Я сказав, пиво буде на 2 години. Якщо я до неї візьму, прикручу, наприклад, мікросхемку, і тут роблю такий оцей от резистивний датчик з цієї рідини. І підключу її тоді, там цей, хай буде навіть Arduino, мікросхемка, або якийсь System on Chip, так, однокористальна система, і відкрию там TCP-стек, в принципі, і вже інтернет її побачу. І вона, він буде показувати, які в ній є рідини, може показувати її pH, ну і там багато чи інших моментів, все, що можна вміє. Пляшка внезапно для інтернету ожила. Інтернет речі, Internet of Things, це такі речі, які були завжди мертві для інтернету і внезапно почали оживати. Ви будете здивовані, що почне оживати. Навіть сокири і молотки почнуть оживати для інтернету. І я не дивуюся, якщо одного дня хтось придумає лічильник ударів молотком, або виб'є, та воно буде показувати на такий от Google Glass і каже, так, Вітер справа, тримаємо ліпше, б'ємо з плеча, топливніше і так далі. Потім вже куди буде цей. Тобто речі, які мертві, були завідомо, якими ми користувалися, але вони були мертві для інтернету, вони ожили. Це є інтернет-речі. Саме тому лептоп не є інтернет-річчю, тому що він завідомо створився як річ, яка має бути інтернет. Ні, ну я пам'ятаю ту еру, коли ми носили фільми на хардах. Качати їх було неможливо, та й лапто мертві для інтернету, от, і так далі. І ще було багато, так. А якщо Arduino замінить лаптопом, фактично він буде ті ж функції мікроконтролера робити, і він стане IoT вже? Ну не ноут, бутилка стане IoT. Ну, дуже є процесор, дуже є Ethernet-порт, так же, як і... Так. А якщо просто RFID-мітку ми просто приліпимо і будемо її читати? Положення, в принципі, пляшки для інтернету буде... Ти не читаєш RFID, ти просто видиш, от це принадлежить, ну, от це принадлежить, от це вещі, і все. Ну, так ми можемо визначити, що вона от знаходиться в тому локейшені, що ми скануємо, вона вже є в інтернеті. Народ, а слово інтернет ми всі забули? RFID — це протокол інтернету? Ні. Ні. Ми можемо просто сканувати певну площу. А, ну це все розходимося. Розходимося. Ні, насправді дякую, дуже гарна ремарка. Ну, але просто, що коли ми, діло таке, що коли ми вживаємо термін Internet of Things, люди всі повинні це розуміти. Тобто воно повинно тригерити в свідомість людей приблизно синхронно ту саму ідею. І, тобто, коли ми ще раз говоримо, це дуже важливий момент, коли ми кажемо, інтернет річ, це то, що ми завжди звикли ним користуватися, знову ж таки, це може бути і то, і навіть мікрофон, який от, він був, ну, до того часу він створився просто як, пам'ятаєте, по кабелю, потім по радіоканалу, а зараз він може бути по Wi-Fi говорити. До речі, ну, я також працюю на радіо Сковорода, в мене там є програма IT Жук, де я ведучий її, і ми на радіо Сковорода, у нас виникла навіть ідея там стартапу, тому можете підхоплювати, так? Суть така, тобто кореспонденти, мікрофон мають, який зразу конектиться до інтернету, зразу, з Wi-Fi модулем. І ви робите репортаж, отак от я підходжу, включився, і знайшов тут Wi-Fi, так, включу до Wi-Fi, і зразу роблю прямий ефір, виходжу стрімом. І радіо, а тако не новинка, ну, як це, але дякую, так, доски. Суть така, що ми, наприклад, як ми формуємо пул кореспондентів, ми просто їм роздаємо мікрофони і кажемо, їдьте в свій широкий і робіть нам інтерв'ю.
А більше того, у нас можуть бути конкуруючі різні стріми, і звукорежисер може просто включати того. Вони можуть зробити там, скажімо, якісь там репортажі, і там вже пішло на якусь там, типу, там ті краще люди голосують, то йде в ефір. Ну, то вже пішла варіація і так далі. Але річ про те, що навіть така річ, воно було мертве для інтернету. Це електронна річ. Вона була мертва. І тут вона стала жива. Це інтернет річ. Наступна штука це, звичайно, йде економіка. Я взагалі читаю курс Pragmatic Marketing у Бані Сатер, і ми також багато працюю з Product Management офісом. І є кілька таких цікавих моментів. Це, звичайно, вже ж ціна інтернет-речей. Ми не будемо там вдивлюватися про продукти типу A, B, C, D, Solution Matrix, але ми так чуть-чуть це зачіпимо. Отже, є чотири основних типи продуктів. Які ви, напевно, всі знаєте, ну, тобто, може, не знаєте, що такі продукти того типу, але про них точно чув. Продукт класу А – це є продукти широкого вжитку. Щоб почати розробляти цей продукт, треба невелику інвестицію, але він дає малий зиск, тому що він дає малий імпакт на клієнта. Ну, наприклад, банально, там, не знаю, оця вода, так? Щоб почати розмивати воду в пляшки, в принципі, нічого особливого не треба, там порівняно з іншими типами продуктів поставив, там ну, можна, ні, якщо ви хочете робити стільки, скільки робить Морщинська, вам треба таку величезну лінію, але що ви можете поставити якусь просту лінію, яка там буде закорковувати, вона зручно буде закручувати пляшки і все нормально. Все супер, тобто. От. Але ви багато на ній теж не заробите. Хоча я знаю, якщо тут буде. Ну так, крафтове пиво зараз може, крафтова кава. Ручно розлили і все, вже можна брати три рази більше. Ну, це ми поговоримо про value-based pricing зараз тут. Це частина прагматики, методології. Отже, це є продукти класу А. Продукти класу Б, я їх називаю а чи треба, а надалі. Це продукти, які дають невелику маржу, але мають страшний інвестмент. Це та сама вода, але в смарт-пляшках, наприклад, там з мікрочіпами. Інвестиція страшна, купляє мало хто, імпакт невеликий. Що означає імпакт? А? Наскільки воно вас вражає, наскільки воно чітко вирішує ваші проблеми. Тому що, ну, чому я кажу, імпакт тої води невеликий, тому що дуже сильно конкурентний ринок, ви можете купити одну, можете купити іншу, можете купити з крана, можете взагалі там на крайній випадок, та, разом з мушкою. От, тому, в принципі, якби катастрофи нема. От, є інші продукти. Це продукти класу C. Це мої улюблені продукти. Це називається, і називають no-brainer. Це продукти, називається, багато ума не треба, щоб його зробити, але всі на нього кидаються. Недавно була дуже класна VR-штучка, на яку всі кидалися. Ну, нагадайте мені, що це було. Pokemon Go. Правильно, 2 тижні кодінгу і всім башню зірвало. Ну, тобто, страшне, щоб сотворилося, оце продукт класу С. Він з часом сповзає до А, тому що він стає commodity, і вже, типу, всі його вже мають, вже куча конкуруючих продуктів появилося. Там було 2 тижні, інгрес зробили до нього на базі інгресу, вони ж це зробили. Це там десь 2 роки вони інвестували в все. Для початку, але безпосередньо сама ну, тобто, платформу не робили довго, то правда. Але сама гра, типу, була, це був no-brainer. От. Є продукти класу D. Це продукти з високою інвестицією і з високим імпактом. Ну, наприклад, SpaceX Ілона Маска – це продукт класу D. Це і solution. Ну, тобто, він нам недоступний, він нам ні до чого. Інвестиція туди страшна. Якщо ви хочете побудувати свій SpaceX, go ahead. Але пам'ятайте одне, що на Kickstarter і на продукти класу D ніколи ніхто не збирає. Тобто це... Ну, там інвестиційний баланс, у них там портфелі. Ми зібрали десь на 10 мільярдів. Ну, це всі ті пуски, то це страшні гроші. Тепер питання, де має бути IoT? Ну, клас А. Я думаю, Б. Може бути клас А. Має стати класом А. Справді IoT має стати класом А, хоча має починатися як С. Ну, наприклад, як клас С починався в свій час iPhone. І він сповз клас А, тому що спочатку iPhone це сенсорний моноблок. Того часу коли не було. Ні, не було там потуги, але це було таке на рівні, типу, а давайте спробуємо. iPhone, ну, Apple насправді випустив типу, революцію, але він дійсно зробив сенсорний моноблок юзабельним.
І все, це був клас С. І воно деякий час трималося, і ви останні 2 роки вже чули, що так, не знаю, люди так ночували під Apple Store, та вже, ну все, так успокоїлося. Та Samsung вже випустив суперові там телефони, інші конкуренти, тобто все, сам це не могло. Прошу? Ну, там недавно Apple теж, походу, підпалили, вроді, ну, для паритету. Я думаю, Apple сам підпалив, щоб, ну, треба бути в тренді, от, і так далі. Вони сказали, тобто, ну, IoT, отут є селсна економіка IoT. Я чому там сьогодні задавав питання, та, а що, а так хто ж плюс $4, так це? Я там дам простий розрахунок. Чому? Тому що я теж робив для себе той смарт-хаус і якби почав рахувати всю економіку. Особливо дуже класно це все прораховується в українських реаліях. Дуже класно. Мені дуже подобається, коли ти береш особливо там середній дохід людей, ти розумієш, що навіть Ардуїнку їм продати це голову без програмного забезпечення вже стає дуже-дуже складно. Дивіться. От візьмемо, ми собі хочемо зробити електронний лічильник газу. Забудемо про ліцензування його, забудемо про там якісь всі моменти, тобто робимо лічильник газу. Ну, що нам треба? Ну, такий от пристрій, який там крутить кричатку, там чи звідти. Ну, хай буде води, з водою простіше, от, з газом складно, реально дуже складно. Ну, газовщики вас не відпустять до труби, а якщо ви сюди залізете, то потім вони вас взагалі нікуди не відпустять. О, і це. Читати показники. Ну, можна і так робити, це один. Ну, давайте будемо читати показники існуючого, так? Тобто... Так, читаємо показники існуючої води. От. Значить, що нам потрібно? Нам потрібна камера. Потрібна нам камера. Є 2 варіанти. Я пробував, я сам експериментував з таким проєктом. Є дві, найпростіша камера, це є OB-70-71, або 71-70. В циферках можу путатися, але... Але десь так. Ну, можете зараз загуглити, подивитися. ОВІ, як Оскар Віктор 7170. Коштує реально 2,50 за штуку. А може $4. Ну, тобто порядка кільком доларів. Cheap as hell. Конектиться теоретично до Arduino. В принципі, теж без проблем. Атмелівський мікроконтролер. Ну, скажімо так, якщо купляти Arduino Uno, воно коштує, здається, $4, 4,50 на eBay. Якщо купити 2 резистори, 4 конденсатори, кварцевий резонатор і один мікроконтролер сам CPU, ну не CPU, це в принципі тільки мікросхема, то вийде десь все, напевно, в межах $4. Менше, напевно, $3, а не менше, 2. О, 99 центів коштує сам цей мікроконтролер. І так далі. Ну, в принципі, там ще трошки проводків, паяння і так далі. Ну, приблизно $10 ми по собі вартості вкладаємося. Ще печатну плату якусь, скажімо, не будете зробити відро таким об'єднаним. Якусь монтажну плату це треба зробити. Зробили ми всю штуку. Я так і зробив. Навіть не так, я пробував це на бредборді, до монтажу не дійшло, тому що насправді все не так просто. Оця камера за $2, в неї є нюанс. В неї нема пам'яті вбудованої. Роблю на фотку, стандартів ежа, і нема куди запхати. Тобто, теоретично, вона зразу починає, що можна через серіал порт, або через так званий TTL, як же, не API, а інші там. Щось складно, просто взяти вживаний Android-смартфон. Ми робимо девайс. Тобто, що в нас виходить? Що, в принципі, ми ніби зробили мінімальне за $10, і воно не фізібл, воно не працює. А чому б не взяти фоторезистор, який буде 1 піксель обертання кричатки, і просто там є зубчики, і рахувати кількість змін зубчиків. Ми можемо зрізати лічильник. Лічильник лічити не можна. Ні, зверху там, вас кричат, виводиться, там є зубчики, ви бачите їх. І от один резистор, який буде дивитись там, де, щоб під ним пролітали ці зубчики. Ти просто їх рахувати. Як, ну, я не... Маємо... Що буде рахувати? Лічильнику посередині як зірочка, яка крутиться, коли йде вода. І от рахувати оті от зубчики, Ну я не знаю, бо наскільки я... Відчуємо фокусувати його, щоб він бачив. Ви збиваєте систему лінз? Ні, нам не треба лінз. Фоторезистор. Давайте, просто. Вопрос вообще. Ну. Розкажіть, що ви так,
Це зовсім інша річ. Там стоїть промисловий систем обліку, тобто там зовсім інша історія. Тому ну, там нормально, крім того, вони дизайні. Давай там пол вольта, да? Тобто я вода не виступав, що пол вольта видаю. Я потрібляється може. Стрічно, що насипав. Ну, ми зараз... Я розумію просто суть яка трошки не в тому. Суть в тому, що, скажімо, навіть при мінімальній 10 доларах, Мы с водяным счетчиком решили одним датчиком холла. Там есть магнит, он так уже вращается. Мы приложили смог, но этого хватило. Датчик холла. Дальше рынок, без камер. Але знаєте, чому камера? Знаєте, чому камера? Тому що ваше лічильник, то, що ви зробили, чому холод, це чисто для вас. Для водоканалу він... Лічильник для водоканалу важно. Маємо готовий лічильник. Відкривати його не можна. Правильно, мені відкривати. Це достатньо. Дивіться, то, що ви рахуєте імпульси, в мене такі самі, тобто в мене так само є ті. Тільки то, що я робив близько в трубу, але теж датчик холодно, я вже ну, рухова зібрана системка. То саме, але імпульси я рахую сам, і з моменту трек вібрувати. І мої показники, це мій електронний чинник, я сам зробив для водоканалу, він просто є ніщо, вони мені в життю показників цих читати з нього не будуть. Чому? По простій причині. Тому що він не сертифікований. Не домовився. Ми ж почали з того, що ми без сертифікації. Без сертифікації ми говорили про те, що ми ставимо камеру. Тоді нам не потрібна сертифікація. От. Тобто, якщо ми говоримо про сертифікацію, тоді про сертифікацію це інша історія. Тобто, це, ну, от. Вертаємося, тобто, з камерою воно теж не виходить 10 доларів. Якщо я спробував здорожити систему, тобто використати Ардукам коштує 15 доларів за штуку. Ні, є пам'ять, ні, все просто, тобто з нею нормально Arduino працює. Більш-менш працює. Але коли перевести все на гривні, виходить така штука, що система коштувати починає приблизно 600-700 гривень. І навіть до 1000 гривень, якщо всі оці штуки, там батарейки, зарядки, перепрошивку, тому що і так і монтаж. Тобто система виходить, ну, питання там вже тисячі і більше. І тут постає питання. Хто готовий заплатити 1400-1500 гривень за систему всього-навсього електронного збору результатів там лічильника? На Амазоні такі по 300 доларів. Краще купити на ті гроші воду. Але ж ви рахуєте самі. Рахуєте тільки вартість софта до нього вже. Так, я говорю так, типу, на вскидку. Тобто, 1400-1500 гривень, це так, типу. Як показують, жахно. Да? Тобто, не, цей. Тут включається... Тут включається... Так, ну але слушно. Тут питання в іншому, тобто, що це так звана працює value-based price. Да? Тобто, ми дивимося на те, що про круте рішення з крутими технологіями, яке виходить дорогим, ми не відчуваємо там value, тому платити за це не хочемо. І навіть тих самих амазонівських тих по 300 доларів, я не думаю, що ми їх продали там 10 мільйонів штук. Ну, я не знаю, але я не думаю. Що таке value-based price? Робимо ліричний відступ. Хто знає, що таке? Типу, як заліз іде ціноутворення? Скільки люди готові заплатити сіноми? Так. Тобто це є так званий willingness to pay. Всі знають прекрасну штуку, що iPhone коштує по собі вартості, навіть зі софтом, коштує десь 200 з копійками доларів. Чому всі платять за нього 800? Ні, не коштує розробка. 250 доларів все разом. Маркетинг, це найближче. То тому ж так можна продати. Питання собівартості, вона на самом деле дуже слизьке. Ні, тому що так можна продати. А Китай це опісок. Їм платять 4 долари з телефону. Мухи окремо, котлети окремо. Ну. Мальний баланс між прайсом, що можна продати товар, це одне. А питання собівартості. Окей, воно, наприклад, включає все, чи воно містить в собі залежність того тиража, який пройшов за девайс. Наприклад, ми вклали з варенті. Ми вклали 10 мільйонів доларів. Ну це ти включаєш, да? Ми випустили тираж нашого девайса, там, допустим, 5 мільйонів. У нас кожна частинка нашого R&D витрати вийшла в тираж, так?
Окей, добре. Я запустила наступний тираж. Як бути собівартістю? Вона впала чи не впала? Давай, давай ми інакше попробуємо. Вирішили ми новий пластик для пляшки цієї, так? І вияснилося, що собівартість пляшки – це 99 гривень. Я кажу, ця вода коштує 150 гривень, тому що вода в середній є, я ще там рентабельність хочу закласти. 150 гривень. Ну ми ж, ні, ну чого ви такі сівочі квадратні робите? То я ж вклав в ренді тут, ну тут пластик, він там, наприклад, ти випиваєш воду, викидаєш пляшку, вона практично розповзлася, і там бактерії розпочали на атоми. Ну, типу, ну що, ну ти ж класно. Чого ніхто не купляє ту мою воду? А, бо ми не готові платити, ви не вважаєте, що вона вартує 150 гривень? Ну, понятно. Є зато Evian і інші води, за які коштують. О, супер. Чому, чому за Evian платять? Тому що понти. Це дуже насправді правильно і просто. Якщо ви можете щось потулити за 800 доларів, то туліть. Це насправді так. Чому тоді всі не тулять? Тому що не всі можуть створити. Тому що не всі можуть. Apple, в першу чергу, це історія. Ні. Добре розказана історія, чому ти мусиш купити то за 800. Evian так само історія. Так само ті всякі ті бренди є, як їх одягові, не можу згадати. Барбері, наприклад. Чому Барбері коштує дорожче, ніж зараз? В рази. Тому що вони можуть розказати історію, а на фабриках можуть на одній тій самій фабриці припатися. Я вам скажу ще одну річ. Це дуже важливо для IoT, тому що ми дуже часто, коли ми там приступаємо до IoT, робити IoT пристрої, ми включаємо там, ну я навіть теж так почав спеціально, та, там вартість чіпів і так далі. Повірте, всім все одно, що там всередині цій коробці є. Мені поки все одно, що в моєму фітнес-трекері є всередині. Там насправді не є надто складніша мікросхема. Так, вона там ультраенергоощадна, але насправді вона не є надто гіперскладніша, ніж та, що є в ESP-12, повірте. Але цей коштує 275 доларів. Ви ESP-шку за такі гроші, і ви зробіть ваш девайс на базі ESP цей і попробуйте продати, ви ніколи не продасте. О, окей, ні, я не кажу ніколи. Ви продасте, ви можете його так замаркетувати, забрендувати, спозиціонувати, що ви його продасте. Наступне питання. Це трохи філософська дискусія. Так, який продукт вважається успішним? Що є мірилом успішності продукту? Довольні акціонери. Так. Урок усвоєн. Ком'юніті навколо продукту. Єдиним мірилом успішності продукту є то, наскільки високу ціну за нього платять і хапають його. І тільки, які би там технології в нього не були запхані, тільки розхапування продукту з полки є єдиним мірилом його успішності. І коли ми повертаємося знову ж таки до IoT, і ми думаємо про то, стати на там Arduino, STM-ку, і чи робити камеру, чи поставити фоторезистор, щоб було дешевше, робіть так, якомога дешевше. Але продавайте чим подорожче. Бо ну, тут за IoT стоїть страшна економіка. І мені дуже подобається цей комплект, тому що якраз не знаю чому, я особисто відчув, що якраз IoT продукти тут оці закони працюють найжорсткіше. Ці wearables, ну це не зовсім IoT, це не є IoT девайс, тому що інтернет його не бачить. Він бачить тільки він має Bluetooth, але він не має інтернет ніякого протоколу, тому це і не є інтернет річ. Але тим не менше, власне з таких от мікропристроїв, отут якраз дуже чітко працює економіка. Коли ти прекрасно розумієш, що його собівартість, ну, вона типу копійчана, по факту, та? Але виходить так, що його продають за страшні гроші, і ти сам думаєш, ні, ну що, а що такого? Samsung, типу, продає свої по $300 доларів, а от Fitbit по 200, я візьму, напевно, за 200, ну, він теж крутий, так? От і так далі. Тобто, отак, ну, тобто, практично веде маніпуляція. Продукт успішний є ще той, який конкретно, прицільно вирішує вашу проблему. Якщо ви не бачите проблеми, то придумайте її. Якщо ви не можете придумати проблеми, створіть її. Якщо не можете створити, не пропонуйте таку інтернет-річ на ринок. Дуже часто є всякі інтернет-речі, якісь wearables, які, наприклад, не вирішують проблеми, а просто приносять круту технологію.
Ну... Google Glass. Google Sandstone, до речі. Насправді Sandstone спочатку, ну будемо бачити, як в нього піде успіх. Я думаю, там продукт буде успішним, але знову ж таки, тобто міряти успішність продукту по Kickstarter, теж у нас це добра ідея. Продукт міряється тоді, скільки його продали. Якщо на Kickstarter він зібрав мільйон, але заледве ви продали 1000 копій, значить цей продукт не є успішним. Тому що на Kickstarter ми робимо judgment, там свою оцінку по крутизні продукту. Ой, він крутий, ну я там закину 10 баксів, я, ребята, класні. Я так само робив, це нормально, ну тобто, це ми голосуємо за технології. Але коли продукт зробили, виходить, він каже, так, а тепер один Sandstone коштує $199. Такі, ну я зараз на Android включу, там, hello Google, ну давай слухай мій спіч, розпізнавай, да що мені там $199, що на шиї носить. Ну його банять. От, і так далі. Ну це філософія, це отут, це психологія. В психології побороти дуже важко. Коли ми робимо інтернет-речі, це треба пам'ятати. Тому, власне, знову ж пригадуйте цю дискусію. Ми тут годину тому чи півтори дискутували, там, чим дешевше, та, там, і так далі. Тому задача, в принципі, завжди робити якомога дешевше. Робіть. Дешевше в тому плані, що технологія має, ну, не треба приносити, ну, крутизну технології тільки для того, щоб бути компетентним. Вирішіть проблему. Отут гарно була, от Java, мені дуже сподобалося, там, з фоторезистором. Так, воно, може, в тому кейсі не дуже підходить, але, в принципі, ідея проста. Запаяйте якомога простіше, і це є інновація. Мірилом інновації, знову ж таки, якщо дивитися курс прагматика, є... От що є мірилом інновації? Що можна звати інновацією? Інновація є тільки то, коли продукт почав продаватися краще. Або взагалі почав продаватися. Або ви заробили ще більше бабла. На всьому іншому це просто є винахід. От є, ну, завжди розрізняйте дві речі. Технологічний винахід і інновація. Та вони не є рівні. От винайшли графен. Графен — це інновація чи винахід? Це винахід. Хто собі може дозволити купити телефон з графеном на якимось там штукою? Та ні, ну, не зможу, типу, там. Ну, я ні, не знаю. Якщо хтось тут може, підніміть руку. От, і так далі. Тому що це наразі є винахід, це не є цудово. І так далі. Ну що ж, я бачу, ми вже вив'язали одну годину. Ну що, беремо другу чи... Наступний момент. Це є так званий pervasiveness, та, поширеність. Я, наприклад, робив сам свої вдома, та, тобто ми там говоримо про зараз більше так про такі домашні речі, інтернет-речі, пристрої. І проблема в тому була, що завжди щось треба робити кастомне з одного боку. І з іншого боку, мені хочеться, щоб навіть якщо я зробив кастомне, щоб інша система, з якої я інтегруюся, завжди